Привітавши почесну варту, президенти України та Туреччини попрямували до Маріїнського палацу. Більше 3 годин Володимир Зеленський та Реджеп Таїп Ердоган разом з делегаціями обговорювали економічну та військову співпрацю, а також підтримку кримських татар, які після окупації були вимушені залишити батьківщину. Ми обговорили становище наших співвітчизників і, перш за все, кримських татар, які формують міст історичної дружби між нашими країнами. Ми в усіх подробицях переглянули всі наші спільні проекти щодо підтримки наших співвітчизників. Президент Туреччини підтвердив готовність бути посередником у перемовинах України та Росії. Ердоган заявив, що вірить у вирішення мирним шляхом на засадах територіальної цілісності України, включно з Кримом та Донбасом. А Зеленський наголосив на готовності перемовин у будь-якому форматі та на будь-якому майданчику. Я дякую пану президенту за тверду і послідовну підтримку нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності, за активну участь Туреччини у Кримській платформі задля звільнення Криму і захисту прав кримчан. Мова і про підтримку кримських татар, і побудову житла для переселенців з Криму. У цій справі дійсно є прогрес. Впевнені, що незабаром буде і результат. А саме імплементація цього важливого проєкту в Херсоні, в Миколаєві, в Києві. Серед низки укладених угод розширення виробництва безпілотників «Байрактар». Зеленський зазначив, що у розмові президентів приділили особливу увагу співпраці в авіаційній та оборонній промисловості. І це один з локомотивів стратегічного партнерства між країнами. А безпілотники компанії «Байкар» для українського війська вироблятимуть і в Україні. Я зі схваленням сприймаю меседжі українських посадовців, передусім пана президента, які мають здоровий глузд та ставлять діалог на перше місце. На сьогоднішніх перемовинах я ще раз наголосив, що ми з радістю приймемо у Туреччині саміт на рівні лідерів або ж на технічному рівні. Адже Туреччина, керуючись логікою, думає, як понизити градус замість того, щоб роздмухувати пожежу. Україна і Туреччина підписали угоду про вільну торгівлю. Президент Зеленський вважає це історичним документом та сподівається на взаємне зростання ВВП та добробуту громадян обох держав. В Мінекономіки очікують, що зона вільної торгівлі додасть 2% до щорічного зростання економіки. Навіть до підписання угоди наша взаємна торгівля встановила рекорд і зросла за минулий рік до 7 мільярдів доларів. Більш ніж наполовину. Це доказ, що наша мета, наша домовленість, наше прагнення обох президентів, обох країн, а це 10 мільярдів доларів більш ніж реальна. А угода про вільну торгівлю допоможе досягти і більш швидко, ніж ми очікували. Одним із найважливіших стрижнів економічного співробітництва є наші інвестори в Україні. Ми пишаємося тим, що наші компанії успішно виконували і виконують в Україні інфраструктурні проекти. Хочу ще раз подякувати пану президенту за довіру до наших компаній. Насамкінець президент Зеленський наголосив, що візит турецького колеги демонструє, хто є справжнім другом України та готовий допомагати. І додав, що наша держава цього ніколи не забуде. Будуватимуть разом. Україна і Туреччина підписали угоду про будівництво заводу безпілотних літальних апаратів «Байрактар». Йдеться про ударні дрони ТБ-2. Їх обладнають двигунами українського виробництва. А одним із прикладів наповнення саме цієї угоди це буде будівництво заводу «Байрактар», знаєте, який виготовляє безпілотні літальні апарати, які будуть виготовлятися саме в Україні, і буде відповідно створено центр навчальний, який буде готувати наших льотчиків щодо управління тими безпілотними дронами, байрактарами різних категорій. Хочу нагадати, що за рішенням турецької компанії, яка виготовляє байрактари, наступне покоління буде використовувати українські двигуни нашого виробництва «Мотор Січ». Тому це вже по суті будуть україно-турецькі байрактари з точки зору технологічного наповнення, ну і відповідно застосовуватись вони будуть в Збройних силах і України, і Туреччини, і тих країн, які будуть вже мати бажання їх придбати.
Коментуючи ініціативу президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана зробити його країну майданчиком для перемовин між Україною та Росією, Олексій Резніков заявив, що Україна підтримує цю пропозицію і навіть розглядає можливість перенести засідання тристоронньої контактної групи з Мінська до Стамбула. Тут все просто. Президент Ердоган публічно зробив таку пропозицію. А у нас, я розкрив секрет, з нами велися консультації. Коли я ще був учасником переговорної делегації України в тристоронній контактній групі, ми відповідали ствердно: так, ми згодні, якщо цей майданчик буде, наприклад, в Стамбулі. Українська сторона готова до перемовин в Стамбулі. А також і в Женеві, і в Відні, в будь-якому місці, де є незаангажованість, незалежність, саме головне, від однієї сторін, а саме від Російської Федерації. Міністр оборони України Олексій Резніков також заявив, що зараз ймовірність нападу Росії на Україну оцінюється як низька. За інформацією військової розвідки, російські підрозділи нараховують близько 115 тисяч наземного компоненту, враховуючи територію Білорусі і прилеглих районів Російської Федерації, а також тимчасово окуповані території Донбасу та Криму. Росіяни також перекидають підрозділи на полігони у Криму та Воронезькій області, тому загроза ескалації є, але загрози невідворотнього вторгнення в Україну прямо зараз не спостерігається, додав міністр. Я хочу звернути увагу, що і наші з вами західні партнери, стратегічні партнери, змінили свою риторику, і ви можете почути це в тому числі з вислову прес-секретаря Білого дому, тому що сьогодні ми отримали дуже важливий сигнал, що нарешті слово «імінент» як невідворотній стосовно можливого вторгнення вже не застосовується в офіційній риториці. Від смертельного уламка українського воїна врятував особистий жетон. Це сталося зранку середи на ділянці гуманітарного коридору, що проходить через КПВВ Гнутове на Донеччині. Там російські окупанти скинули з безпілотника гранатометний постріл ВОК-17. Незначних пошкоджень зазнали лише модульні пункти українських військових. На щастя, постраждалих немає. В нагрудному кармані лежало посвідчення, ось, і жетон, так от пробило, і посвідчення зупинило, було вигнуто з поста. Також ворог відкривав вогонь на Приазов'ї та на підступах до окупованого нині Донецька. Так оборонці Водяного атакували з 82-мм мінометів, а поблизу Талаківки та Пісків застосували гранатомети. На це російські окупанти дістали відповідь вогнем. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби з боку російсько-окупаційних військ порушення режиму припинення вогню не зафіксовано. Розчарувався в русском мірі і втік з окупаційного загону. В СБУ повідомили про затримання поблизу прифронтової Катеринівки бойовика, який воював в лавах окупантів Луганщини. До них він долучився одразу після ув'язнення за розбій. Бойовик на прізвисько Мальок був стрільцем, снайпером та гранатометником. Вів вогонь по бронетехніці українського війська та ще й дістав нагороди від російських окупантів. Затриманому повідомлено про підозру у створенні незаконних воєнізованих формувань та очікується обрання запобіжного заходу. За свої злочини Мальок може відправитися за ґрати на 8 років. Співробітникам СБУ бойовик пояснив своє рішення бажанням побачитись з родиною та розчаруванням в окупантах. Хочется домой, хочется детей увидеть. Я детей из войны не видел сколько. Дети в Украине проживают? Да, на Украине. Что хотел бы передать тем, кто тебя знает, своим сослуживцам, близким? Сослуживцам. Нет. А вот близким, ну там, кум, сестра, тетка. Я здесь. Если что, пишите, отвечу. Ну и дочь, пап уже навоевался.
Російський суддя відмовився викликати свідків, понятих і статистів, присутніх під час облави в оселі Азамата Єюпова. Про це повідомив адвокат Еміль Курбєдінов після засідання Південного окружного військового суду в Ростові-на-Дону. Під час облави в помешканні Азамата Єюпова у Білогірську до скроні чоловіка приставили пістолет, а тим часом підкинули заборонену літературу. Окупаційний суддя відкинув майже усі клопотання захисту. Погодив лише виклик експерта, який складав фонографічну експертизу, оскільки голос на записах, на переконання захисту, не належить Азамату Єюпову. Защита желала допросить всех, кто принимал участие в этом следственном действии, в обыске, в том числе и понятых. Однако суд отказал нам в этом, сославшись на то, что достаточно показаний скрытых свидетелей, которые сказали, что все прекрасно было и так далее. Вот. Также суд отказал в допросе статистов, которые были на опознании Єюпова Азамата Ага, которые абсолютно не были на него похожи, которые находились там в камуфляжной одежде. Суд также отказал. Суд также отказал в вызове экспертов, которые готовили лингвистико-религиоведческие экспертизы, сославшись на то, что достаточно выводов, которые там. Ну, в общем, каждый сделает для себя выводы, с каким уклоном сейчас проходят эти судебные заседания. Очень возмущена прошедшим сегодня на заседании за то, что слово, данное нашему адвокату, было ходатайство, которое он представлял на этом заседании, было во всем отказано. А как защищать тогда невинного человека, если во всем отказывается? Получается, что они все по накатанных идет, и даже просвета какого-то не видно. Так, возмущена до предела. В жахливих умовах ізолятора в Азамата Єюпова погіршилося здоров'я. Зокрема, в літнього чоловіка посилилася ішемічна хвороба серця. Адвокат вимагатиме від керівництва СІЗО належного обстеження бранця. Нас потревожило его состояние, потому что он начал жаловаться на боли в сердце, и, соответственно, никакую медицинскую помощь ему там не оказывают. Он, например, не может подняться даже на второй, на третий этаж. Сегодня судебное заседание по его просьбе проходило на первом этаже. У него сильная одышка и внешний вид очень такой уставший и бледный. Да? Он сказал, что несколько раз просил его проверить, то есть врача в следственном изоляторе, просил его провести кардиограмму и провести обследование, но на данный момент, к сожалению, ничего это не проводится. В связи с этим я намерен подать соответствующие жалобы и написать в следственный изолятор, что все-таки провели надлежащее медицинское обследование Азамата Ага. Азамата Єюпова затримали після масових облав окупантів 17 лютого минулого року. Кримському татарину закидають тероризм та спробу захоплення влади в Росії нібито через причетність до Хізбут Тахрір. За цією сфабрикованою справою йому загрожує до 20 років в'язниці. Окупанти продовжують нищити Форозький парк. Місцеві жителі поділилися відео кучугурів сміття у парку-пам'ятнику, які ростуть щодня. А на тлі чутно шум будівельних інструментів. У Форозькому парку триває незаконне будівництво дитячого табору. Загалом, за даними місцевих, у заповідній зоні хочуть побудувати майже 100 об'єктів. Готельні корпуси, гостьові вілли, яхт-клуб, дайвінг-центр, багатоповерховий паркінг та спортивний комплекс із льодом. Окупаційний Ялтинський міський суд відкинув скаргу людей та відмовився зупиняти будівництво. А прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження та кваліфікувала забудову як порушення законів та звичаїв війни. Мусор, ґрунт. Хоч штучкою, хоч опудалом, але посада потрібна. Колишня окупаційна прокурорка Криму Наталія Поклонська таки отримала нову роботу. Указом російського президента Владимира Путіна її призначено заступницею керівника Росспівробітництва. Ця агенція займається просуванням російських наративів за кордоном та взаєминами з державами так званого СНД. Раніше Поклонська мала стати послом РФ в острівній Африканській республіці Кабо-Верде.
Кабо-Верде. Утім, після того, як МЗС України порушило перед урядом Кабо-Верде питання про злочинну діяльність екс-прокурорки, Поклонська відмовилася від посади і послалася при цьому на особисті обставини. На новій посаді Наталія Поклонська пообіцяла опікуватися тісними зв'язками з росіянами за кордоном, зокрема і в Україні. Щоправда, сама Поклонська після окупації Криму перебуває у розшуку за державну зраду. Новий коронавірусний рекорд. Майже 40 тисяч випадків ковіду виявили на вільній території України за минулу добу. Це найвищий показник за весь час пандемії. При цьому чимало й тих, хто одужав. Трохи більше 30 тисяч. Водночас 210 українців пішли з життя від ковідних ускладнень. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко повідомив, що напередодні зроблено більше 100 тисяч ПЛР-тестувань. Уперше з початку пандемії. Це, за його словами, означає готовність медичної системи. Проте міністр закликав не покладати відповідальність лише на медиків та берегти себе від хвороби. Вакцинуйтесь. Уникайте контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції. Носіть маску. Обмежте відвідування місць великого скупчення людей. Часто провітрюйте приміщення. Часто мийте руки з милом. Не торкайтесь очей, носа, рота немитими руками. Не відвідуйте робоче місце, якщо у вас є симптоми хвороби. Роботодавці, дозвольте дистанційний режим роботи всім, кому це можливо дозволити на період ускладнення епідситуації. Майже 27 тисяч людей зараз перебувають з ковідом у шпиталях. Нині, за словами медиків, в Україні стрімко поширюється варіант вірусу Омікрон. Він значно заразніший, але менш смертоносніший за попередні варіанти. Полегшити перебіг хвороби допоможе лише вакцинація, каже міністр Ляшко. Передусім це стосується пацієнтів із груп ризику. Основні групи ризику – це літні люди. Імунітет з віком послаблюється і стає менш ефективним у боротьбі із коронавірусною хворобою, який може мати серйозні наслідки, коли вам за 60. Та люди із хронічними захворюваннями, яким слід пам'ятати, що за наявності хронічних недуг ризик ускладнень COVID-19 значно підвищується, тому важливо захистити себе від них. А в Криму знову дещо підросли показники захворюваності, про які звітує місцева окупаційна влада. Повідомляють про 1125 нових пацієнтів із ковідом та ще 11 кримчан, які померли від цієї хвороби. Франція послаблює карантинні обмеження. Незважаючи на те, що кількість нових випадків коронавірусу зростає, уряд вирішив скасувати обов'язкове носіння масок на вулиці. Інші послаблення включають зняття ліміту на кількість відвідувачів концертів, спортивних змагань та інших заходів. На стадіонах, у кінотеатрах та громадському транспорті тепер знову можна їсти та пити. Крім того, влада більше не рекомендує працювати з дому. Скасування обов'язкової віддаленої роботи для мене означає, що я повернуся до офісу та побачу нашу команду. Це важливо. Також знову повернуться теплі дружні стосунки. Я інженер і так цілими днями працюю за комп'ютером. Робити це вдома було дуже складно. Минулого місяця в Україні встановили рекорд за кількістю нових випадків COVID-19. При цьому послаблення розпочалися по усій Європі. Подібні заходи уже вживають Англія та Данія. Річ у тім, що зараз у світі панівним став штам Омікрон. Він заразніший, але викликає менше тяжких випадків хвороби та смертей. Відчуття свободи від маски просто прекрасне, тому що з нею було незручно, особливо в окулярах, які постійно запотівали. Крім того, на вулиці носити маску марно. Думаю, це не потрібне обмеження. Я можу дихати, а ще знову бачити обличчя людей. Мені було дуже сумно, коли виглядало тільки по півобличчя. Ми всі усвідомили, наскільки важливо, коли видно все обличчя, а не тільки верхню частину. Влада Франції каже, що ввести послаблення стало можливим завдяки сертифікату нового зразка. Раніше його можна було отримати, зробивши тест. Тепер його видають лише у разі вакцинації. У лютому Україна сподівається поступово зняти майже усі обмеження.